Привіт! Мене звуть Маша. Я хочу вас познайомити з моїми новими друзями. Це наша нова вчителька. Приїхала з Феодосії. Вона подарувала мені дуже цікаву книжку. А це моя нова подруга з Донецька. Вона також не бачила цю книгу. А це нова кав'ярня, в якій працює завжди люб'язна тітонька з Луганщини. Вона завжди пригощає нас смаколиками. Вона знає, що ми обов'язково їх розділимо з нашими друзями. Добрі люди живуть усюди.